Кохання – найпрекрасніше та найглибше почуття. Воно для кожного своє, настільки різне і щоразу неповторне, що йому не можна дати чіткого визначення. Про це світле почуття написано тисячі творів та складено безліч пісень. Про вічне кохання складають легенди. Та чи вірять мукачівці, що воно може жити все життя? Не. А чому так вважаєте? Маю наявні приклади із життя, що люди жиють так і вірю в тому. Я не знаю, я просто люблю, от і все. Може, якщо по-настоящому люди люблять друг друга і думають залишитися на все життя. Я думаю, що час покаже. Не завжди кохання має якісь терміни і воно не завжди вічне. Кохання теж сім'я. От рядочком 30 років і нормально. Та, може жити кохання все життя. Тільки чуть приглушене, як би так сказати, або що вже не таке емоційно ярке, ну, живе. Та. Кохання кожен відчуває та переживає по-різному. Воно не підлягає часу та віку. Турбота, коли людина захищає і коли завжди разом. Кохання з роками перероджується та набуває нового сенсу для партнерів. Кохання якось трансформується з віком. Спочатку якісь там романтичні стосунки, потім довіра, потім, я знаю, надійне плече. Якось так. Підтримка, взаєморозуміння та відчуття щастя. Все це надає життю людини сенсу. Так, я вірю в звичайне кохання. Я вважаю, що для того потрібно бути завжди чесним у відносинах. Довіряти одне одному і підтримувати важкі хвилини. Умиротворення, так. Да. І надійність. Надійність в наступному житті, скажімо, в продовженні життя. Так? Я не можу передати словами. Там. У це світле свято поцілуйте палкіше свою половинку та нагадайте, як сильно кохаєте одне одного. Адже кохання врятує цей світ.